потужний інсектицид та регулятор синтезу хітину Аплаут, розроблений японською компанією Summit Agro для боротьби з шкідниками на овочах закритого ґрунту та яблуні. На українському ринку препарат представлений у пляшці з ємністю 1 літр у формі концентрату суспензії. Аплаут надійно захищає культури на протязі 25 днів від білокрилки та каліфорнійської щитівки. Є безпечним препаратом для риб, бджіл та теплокровних. Застосовується на яблуні у норми від 1,5 до 2,4 літри на гектар, а також на огірках та томатах закритого ґрунту у нормі від 500 до 700 мл на гектар. Норма витрати робочого розчину в теплицях – від 500 до 1000 літрів на гектар, в садах – 1000 літрів на гектар. На сайті iMarketAgro ви знайдете інсектицид Аплаут по приємній ціні та й швидкою доставкою у будь-який регіон України.